Російські війська обстрілювали Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. Пошкоджень інфраструктури та поранених немає. Триває набір чоловіків призовного віку до Збройних сил України та Гвардії наступу. Миколаївелектротранс показав оновлені трамвай та тролейбус. Подробиці у випуску. Протягом доби 28 лютого війська Російської Федерації обстріляли Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Протягом 28 лютого армія Російської Федерації 5 разів обстріляла Очаківську та Куцурубську громади о 12:59, 14:27, 18:22, 19:25 та 19:27. Інформації про пошкодження інфраструктури та поранених немає. За повідомленням Миколаївської обласної військової адміністрації у місті Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. Працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки займаються набором чоловіків призовного віку до Збройних сил України та Гвардії наступу, розповідає Володимир Несміян, офіцер відділення обліку Центрального районного центру комплектування. Повістки видають усім військовозобов'язаним від 27 до 60 років та тим, хто вже раніше служив. Групи вони працюють кожна у своєму районі. Якщо військкомат належить до конкретного району міста, то відповідно там і ходять ці патрулі. Людей інструктують заздалегідь, їм вказують, хто нас цікавить. Нам цікаві всі військовозобов'язані. Це люди від 27 до 60 років. Або люди, яким немає 27, але які вже служили у Збройних силах. Законодавством не визначено, де можна видавати повістки, де не можна. Тобто все в межах здорового глузду. На вулиці можна, на роботі можна. Можна, тобто скрізь, можна навіть додому приходити, якщо повістка адресна і там вказано місце проживання і повне прізвище, ім'я по батьку військового зобов'язаного. Люди, кому вже вручили кілька повісток, вони порушують закон про військовий обов'язок і військову службу. Згідно цього закону, всі чоловіки призовного віку, вони мають під час воєнного стану та мобілізації знаходитися за місцем проживання. Покидати його вони можуть лише з дозволу начальників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Буде зараз багато хто покинув свої домівки, переїхали в інші місця, просто знімають дома, але не повідомляють свої територіальні центри комплектування. От. Це порушення закону явно. Ці люди, вони подаються на поліцію в списки. Якщо повістку видано особисто в руки під власний підпис, це вже серйозно. Це фіксується. Ми фіксуємо всі такі випадки і ці люди, вони теж подаються в розшук. Військова частина не займається пошуком зниклих безвісти. Про це під час брифінгу сказав координатор координаційного штабу з питань зниклих безвісти у Миколаївській області Віктор Мойсєєв. Стався випадок. Вони повідомляють, їх обов'язок, первинний обов'язок, повідомити ТЦК, це військкомат. ТЦК, що така, є така ситуація. Все, військкомат повідомляє військову частину. Потім, якщо отримати там кошти за того, що людина знаходиться чи в полоні, чи безвісти зникла, родина отримує заробітну плату. Має право і держава зобов'язана це робити. І це не з частиною потрібно працювати. Це тільки військкомат. Заява на військкомат, військкомат з частиною. Все. Безпосередньо родина не працює з частиною. Частина займається на даний час бойовим завданням. Станом на 1 березня 2023 року координаційний штаб з питань зниклих безвісти та особливих обставин по Миколаївській області опікується 100 сім'ями, які потребують юридичної або психологічної допомоги. Про це сказала психологиня штабу Олеся Ольшевська під час брифінгу. Це ми беремо якби кількісний показник. Якщо ми беремо саме
як ми працюємо кожного дня, то в нас може бути по 10-15 консультацій. Тобто ми одні ті ж самі сім'ї можемо надавати декілька консультацій на тиждень. Є окремі випадки, там, де потрібно людині там вже там якось так точково звертатися, і ми вже там з нею працюємо, там так конкретно вже. Але в основному це оця підтримка. Їм дуже важливо, щоб ти з ними спілкувався. І вони кажуть: Боже, ми вам так дякуємо, що ви з нами просто поговорили. Для них це вже радість. Артем Ващіленко показує концепцію розвитку річок та маломірного судноплавства у місті Миколаєві, яка була прийнята 27 січня 2022 року. Говорить, місто має унікальну берегову смугу протяжністю 137 кілометрів, яку варто використовувати для відпочинку та пересування містом. Одним з проєктів стало створення муніципальної маріни саме тут, на залишках колишньої спортивної бази 61-го заводу, після цього це була спортивна школа «Комунар». Скільки точно доведеться витратити на маріну, поки невідомо. Також передбачається співпраця зі спортивними школами, створення сліпів і нових причалів. Сьогодні на Миколаївському побережжі в різному стані, багато з цих причальних споруд зруйновані, існує більше десятка таких пунктів причалювання. Тобто передбачається, що їх буде як мінімум в три рази більше. Це виміряється, ну скажімо так, декілька сот тисяч на один об'єкт. Чоловік каже, чекає на пропозиції та доповнення від містян. Юрій Діденко разом з колегами пропонує законсервувати будівлю обласної ради як нагадування для наступних поколінь про злочини Російської Федерації проти людства, якщо компетентні люди підтвердять, що це безпечно. Залишити як пам'ятник, як прививку від руського міра. Це, я думаю, що не тільки для миколаївців це буде символічна прививка, а й для всього світу, що вони будуть дійсно бачити, що таке Росія, як вона вбивала українців. Тут загинуло 37 людей. Від громадських організацій надійшло 10 пропозицій, ще дві – від пересічних містян. Ну там вони настільки різні від створення муніципального закладу комунального, який буде займатися річковими перевезеннями, ну, до вирішення питань забезпечення міста належним теплом. Якщо ми хочемо реалізувати якісь такі проекти повноцінні, великі, то це мінімум 5 років потрібно ставити. Гроші на її реалізацію – це міський бюджет, а також державний бюджет і донорська допомога. 14 лютого було оголошення про те, що будь-яка бажаюча особа може подати такі пропозиції до програми. Це через канцелярію або через відділ звернень громадян. Після того, як будуть зібрані всі пропозиції, робоча група буде розглядати дані пропозиції і або включати їх в програму комплексного відновлення, або мотивовано відмовляти від включення даних пропозицій. Далі свої ініціативи містяни зможуть подавати вже до наявного проєкту. Термін розробки документа законодавством не обмежений в часі, проте після його прийняття буде відведено 20 календарних днів для внесення правок та передачу на реалізацію. Орієнтовний дедлайн, який перед собою ставлять представники робочої групи, літо 2023 року, каже Євген Поляков. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Адмінбудівлю у Червоній долині вже накрили. Замінили вікна і продовжують наводити лад після обстрілів. Раніше у цьому приміщенні була бібліотека. Потім воно стояло порожнім. Коли йшли активні бойові дії, зруйнували дах. Сюди було пряме попадання. Воно все затекло. Все, ви бачите, в якому зараз вигляді знаходиться. Ну, на сьогоднішній день дах поставили, вікна поставили, двері поставили. Зараз поставили буржуйку, просушуємо, щоб воно все висохло. І будемо шпаклювати, будемо приводити порядок. Після ремонту тут облаштують консультативний центр для школярів, які залишаються у населеному пункті, де вони зможуть, зокрема, навчатись. Місцеву школу зруйнували російські військові, скинувши на неї авіабомби. У нас зараз дистанційне навчання. Близько 138 дітей охоплені навчанням, майже всі, кроме тих, що за кордоном. Вчителя своїми силами покупляли антени, підсилювачі, інтернет працює, ми уроки даємо. Нині у Червоній долині працює лише мобільний інтернет, тож не всі діти можуть долучитись до онлайн-занять у школі.
Сюди ми перенесемо вцілілого шкільну бібліотеку, ми сюди перенесемо підручники, поставимо стележі, поставимо парти, поставимо дошку, щоб тут будуть, ну, це тимчасово. У нас 22 вчителя, всі будуть задіяні. У центрі села працює пункт незламності, обладнання для якого громада отримала від одного із муніципалітетів Швейцарії. Тут люди отримують гуманітарну допомогу та за необхідності можуть затриматись, скільки потрібно. Сильно багато будинків зруйновано, люди повертаються і хоч на деякий період вони можуть тут свій час провести. Тут є Сталін, нам також прийшов Сталін, також сюди приходить молодь, кому треба поспілкуватися з рідними, з близькими десь, тут є інтернет. Після звільнення Снігурівки обстріли населеного пункту припинились, але звук бойових дій, які тривають на Херсонщині, і досі чути, говорить місцева жителька Марія. Трохи страшно, як чуть, як бомблять, а діти тим обболюють, обше вони розтіряні, страшне вчора, як бахнула Олег, як заховався під одіяло, кричить: «Мамочка, де ти там?» Нині у селі Червона долина проживають до 300 людей. До повномасштабної війни кількість становила 845. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Начальник вагоноремонтних майстерень «Миколаївелектротрансу» Петро Клименко показує трамвай з частково низькою підлогою. Каже, створюють його для комфортного обслуговування маломобільних груп. Працюють над ним з січня 2022 року. Вагон практично на 90% готов. Значить, у нас залишається тут, кое-які мелочі доділити. Вот. И думаю, что к концу марта данный вагон уже будет работать на линии. Работаем, значит, пятидневку с 8 до 5. Чоловік каже, всередині замість демонтованих 32 місць обладнали 35. Також в трамваї встановлені нові двері італійського виробництва. USB-отвори для заряджання гаджетів, планується і монтаж 7 камер, говорить директор «Миколаївелектротрансу» Юрій Сметана. Зовні ми примінили технологію обшивку салону алюмопластом. Ми відійшли від металу. По-перше, це більш візуально гарно виходить. По-друге, ми не використовуємо так багато електрики для зварювання металевих частин. На реконструкцію вагону КТМ-5 разом з заробітною платою працівникам витратили 1 мільйон 900 тисяч гривень. Також місяць тому працівники «Миколаївелектротрансу» розпочали роботу над тролейбусом з автономним ходом до 20 кілометрів з кузова пошкодженого транспорту російськими обстрілами. Нами вже закуплена система разом з акумуляторами, і через 3 тижні вона буде в Миколаєві. Працівники зараз працюють над самим каркасом. Над модернізацією тролейбусу працюють 10 робітників. Заміняємо всі частини, які згнівші вже були, так як він їздив вже більше 10 років. І міняємо, поки що будемо основання, а далі буде відбуватися повністю модернізація. Запустити тролейбус на маршрут планують орієнтовно влітку 2023 року. Взагалі для нас дуже важливо розвивати громадський транспорт комунальний. Ми це почали робити до війни і обов'язково будемо робити це після війни. Ми вже обговорюємо це питання з нашими міжнародними партнерами і хочемо збільшувати кількість саме електричного транспорту, а менше на спалюваному паливі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.